Питання ремонту інфекційного відділення КНП «Тячівська районна лікарня» постало вже давно. У будівлі, зведені близько 100 років тому, були облаштовані помешкання для чеських урядовців. В радянські часи у пристосованих приміщеннях розмістили лікарняні палати. З тих пір, окрім косметичних ремонтів, жодних інших робіт тут не проводили. Та час не стоїть на місці, і будівля вже не могла виконувати своє призначення, оскільки не відповідала санітарно-епідемічним нормам. Особливо гостро потреба у сучасному інфекційному відділенні постала з початком пандемії ковіду. Одне з найболючіших питань – це було інфекційне відділення. Якраз в період цієї епідемії, яка коронавірус, і ви знаєте, ми зараз і в майбутньому будемо стикатися і суспільство проблемами інфекційної захворюваності. Ми декілька років вже піднімаємо питання щодо реконструкції, приведення у належний стан інфекційного відділення. У 2019 році було розроблено проєкт кошторисну документацію, яка склала 18 мільйонів 334 тисячі. Із них будівельних робіт 10 мільйонів 700. В лікарні провели процедуру переговорів. З переможцем товариством будівельна компанія «Карпати-Л» уклали договір. За результатами тендеру вартість робіт складатиме 17 мільйонів 664 тисячі гривень. За проєктом реконструкції будівлю корпусу розширять, і вона буде відповідати всім сучасним вимогам. Відділення буде розраховане на 25 ліжок. Це будуть окремі бокси для хворих з різними інфекційними захворюваннями. Що по нових вимогах, передбачено там два ліфти для поступаючих, для виписуючих хворих, і буде розмежування потоку хворих. До цього часу медперсонал був змушений іти на порушення норм при розміщенні хворих з різними інфекційними захворюваннями. Чому ремонт в інфекційному відділенні почали лише зараз, директор районної лікарні пояснює так. Раніше було обіцяно, будемо виділяти так, можливості не було виділяти з районного бюджету, не було виділяти з інших бюджетів. Зараз було звернення зроблено до Василя Васильовича Петьовка за сприяння його, наче через Кабінет міністрів, є попередньо виділена сума 10 мільйонів, що нам дозволяє розпочати будівельні роботи, за що хочу подякувати, що є у нас депутат, який дбає, допомагає нам. В лікарні кажуть, підтримку народного депутата відчувають постійно. За сприяння Василя Петьовки для медзакладу придбали необхідне обладнання. Лапароскопічну стійку, апарат ЕОП, вирішували інші нагальні питання. Минулого тижня на позачерговому засіданні сесії Тячівської міської ради субвенцію на ремонт інфекційного відділення, виділену розпорядженням Кабінету міністрів від 19 травня цього року, вже передали районній лікарні. У міській владі кажуть, покращення умов у лікувальному закладі важливе для всієї Тячівщини. Треба у цьому ремонті назріло давно. Всі жителі району прекрасно знають, що це відділення знаходилося в плачевному стані і відповідно до потреб цих був розроблена проєктно-кошторисна документація районною лікарнею, тодішньою районною лікарнею. І в цьому році вже 10 мільйонів виділили для проведення зазначених робіт. Це стало можливим за сприяння народного депутата від Тячівщини Василя Васильовича Петьовки. Я думаю, що від усієї громади району, а послугами лікарні користуються всі жителі району. Складаємо йому щиру вдячність за те, що він дослухався до такої важливої проблеми не лише для лікарні, громади, а й для всього нашого району. Як додає міський голова, цього року на оновлення інфекційного відділення буде виділено ще 7 мільйонів гривень. Це дасть змогу повністю реалізувати проєкт реконструкції та здати в експлуатацію готовий об'єкт до кінця року.